Андрій Прахт, клавесиніст, керівник ансамблю старовинної музики «Прехт Осемблі». Потомственний майстер з виготовлення музичних інструментів. По лінії діда були скрипкові майстри. У нього одна з найбільших у Східній Європі колекція клавесинів. Інструмент для гастролей виготовив власноруч. Ірина Кучерова – театральна режисерка, режисерка масових театралізованих заходів, директорка благодійної організації «Сприяння розвитку здібної та обдарованої особистості», засновниця Всеукраїнського фестивалю мистецтва «Лиманські зорі». Насолоджується життям та спілкуванням з обдарованими особистостями. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Я знаю, що пан Андрій щойно з дороги. Як взагалі доїхали? Ну, ви знаєте, головне навантаження – це в наших українських реаліях – це довести, я відповідаю не тільки за життя музикантів, але також за стан авто та й музичних інструментів, яких ми возимо, то хочу сказати, що з Одеси до Миколаєва завжди приємно їхати, але далі вже трошки за це вже накладно. Я думаю, буде цю інформацію обов'язково почує наша влада, обов'язково будуть... Сподіваюся, дуже сподіваюся. Ці всі нюанси злагоджувати. Ну, щось, дякую, що ви залітали, по-перше, до нашої студії. Це у нас сьогодні такий ексклюзивний гість, скажімо так, вперше в нашій студії, в новому дні, Андрій Прахт. І, мабуть, давайте все ж таки спочатку розпочнемо із благодійного концерту, тому що благодійний концерт відбудеться вже зовсім скоро. Так, коли там? Сьогодні, 12 апреля, 17:30, Кірха, це німецька церква. Де сама атмосфера потребує цієї класичної музики. Востребована німецька музика, дуже креативне общество, яке опікає цю церковь. Коли я говорила, давайте представимо музику, будуть спортсмени з общества, міжнародного общества айкідо, карате. Вони перший раз прийдуть слухати музику. Сказали тренера, що потрібно розвивати спортсменів. Тобто вони будуть як глядачі, правильно? Да, я зрозуміла. Як зрителі. Нужно зробити це немножко розвлекательно, щоб це було цікаво. Ми вирішили зробити це театралізовано, в костюмах цього віку, щоб погрузити зрителя, слушателя. Для музикантів не потрібно погружати, вони просто слухають і наслаждаються. Ну, для спортсменів ми вирішили якесь розвлечення зробити. І буде анімація піском, тобто під музику рисувати піском, щоб визвати якісь чувства, емоції. Так. Да. Цей захід відбувається, ну, він є взагалі благодійним, так? А відбувається от саме в наслідок... Діло в тому, так вийшло, що фестиваль, ми, так? Да, ми познайомились з благотворительним обществом под руководством Легкой Елены. Она опекает координационный центр детской областной больницы. И мы решили подключиться под эту акцию, потому что она рассказала, очень много детей каждый день умирает от нехватки лекарств или каких-то операций неоплаченных. Мы решили подключиться к этому обществу и связались с Андреем, который предложил провести свой концерт, чтобы сделать благотворительным концерт. Ну, не отказался куда даже. А кошти пойдут? Средства пойдут в кардионеврологическое отделение детской Николаевской клинической областной больницы. А сам захід, він є платним чи безкоштовним, але хто скільки може? Як? Ну, конечно же, мероприятие платное. Билеты очень дорогие. Мы решили, что каждый сознательный человек должен нести какую-то не только эмоцию, не только... Действие – это деньги. Деньги в этом случае решают жизнь человека. Каждый человек, который пойдет на этот концерт, он спасет чью-то жизнь детскую. Но это будет весело, это будет интересно, это будет познавательно. Многие музыканты, любители музыки, ждут этого вечера. Многие едут 5 часов из Херсонской области, из Одесской области, чтобы послушать Андрея, его музыку. Они знакомы с его творчеством, насладиться музыкой и внести свою плату. Даже оргкомитет, который организовывает это мероприятие, мы можем зайти, сами организаторы, и послушать бесплатно. Но наши мужья, наши родственники сказали, нет, извините за слово, шары не будет. Мы хотим тоже внести свою лепту, и они платят за каждое место, будут
посещать, и они очень довольны, что насладятся музыкой и спасут какого-то ребенка. Юж, пане Андрію, а вам часто доводиться брати участь в таких заходах? До речі, ми маємо досвід у таких закладах. І вже неодноразово ми брали участь також в закладі Одеської обласної дитячої лікарні. Тобто ми дуже добре розуміємо. Якраз сьогодні їхали вранці, і от з колегою ми розмовляли відносно того, що дійсно ми живемо в такий час, коли гроші мають вирішальне значення, і вони вирішують долю багатьох людей, особливо, на жаль, коли це стосується дитини. Тому я дуже вдячний пані організатору за можливість поспілкуватися з адресною публікою, бо на наші концерти люди ходять не тільки фахівці, не тільки ті, які дуже добре знаються, але ми завжди дуже відкриті і пропонуємо нашу програму людям, які випадково йшли, але, вибачте, знаєте, так творчо споткнулися і після цього полюбили цю музику, бо то, що ми привозимо, то, що ми, я маю на увазі в творчому сенсі, ми привозимо музику, яка, до речі, дуже добре об'єднує в термінології екстрім з спортсменами, бо ми працюємо з тими творами, які були написані на межі людських можливостей. Тобто це такий же самий екстрім, як, вибачте, і спорт. Я пропоную тоді нашим глядачам, скажімо так, поринути в цю атмосферу класичної музики і послухати, переглянути один відеофрагмент. Важко грати, хоча там лише одна клавіатура, а тут дві одразу. Взагалі, мабуть, дуже важко, так? А чому обрали саме клавісин? Якщо так дуже коротко. Я думаю, це найбільше цікавить цих глядачів. Чому клавісин? Стільки інструментів сучасних вже, а захотілося саме от стародавні. Ну, ця історія йде в далекі часи, не тільки мого життя, але й історичні часи. Поперед цього, у Ветхому Завіті був такий герой, як цар Давид, який співав псалми, акомпонуючи собі на гуслях. Але коли клавішний механізм з'явився, він додався до цих самих гуслів. Тобто це є псалтиріум з клавішами, це і є клавісин. Ну і по це, якщо так казати, такі, знаєте, в теологічні такі питання уходити. А якщо власно про себе, то я не можу сказати. Ви розумієте, вібрації вирішують все. Чому Ойстрах вибрав скрипку? Чому піаніст Ріхтер став піаністом? Бо музичний інструмент – це, по-перше, це питання власного смаку. А по-друге, це та репертуарна політика, яка була скоєна, яка була зроблена для цього інструмента, вона дуже дійсно багата і дуже фантастична, бо це Бах, Гендель, це Домініко Скарлаті, це Куперен, це Вівальді, це більша частина Моцарта і так далі. Тому, мабуть,
Ну що, дякую, що вам ви до нас завітали. Дякую за цікаву відповідь. І я вам, і Олені Ріхтер, вокалістці, яка разом з вами є, бажаю успіху на концерті. Бажаю взагалі, щоб гарно пройшов захід, щоб зібрали якомога більше коштів. Дякую. Тому що, як то кажуть, маєте одразу дві справи, так? І насолодитися, і зробити якусь гарну справу для дітей. Дякуємо. Дякую вам ще, що ви до нас завітали.